Доброго дня, друзі! Ми знаходимося в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Зараз я коротко розповім про його історію. Будівництво стадіону розпочалось в 1931 році, а офіційне відкриття відбулось 12 червня 1933 року. За час свого існування стадіон декілька разів змінював свою назву, а з 2002 року і до сьогоднішнього дня він носить назву «Динамо» імені Валерія Лобановського. Стадіон є домашньою ареною футбольного клубу «Динамо Київ». В 29 секторах може комфортно розмістити 16 873 глядача. На стадіоні свої домашні матчі проводили ряд інших команд. Так, київський «Арсенал» проводив свої матчі Кубку Кубків та Кубку УЄФА. Один матч Ліги Європи провів харківський «Металіст». У 2006 році на стадіоні «Динамо» відбувся матч кваліфікації Ліги Чемпіонів між ізраїльським «Макабі» і англійським «Ліверпулем». А в 2018 році відбувся фінал жіночої Ліги Чемпіонів. Ось такий короткий екскурс в історію стадіону «Динамо».